Формувальне оцінювання найбільш ефективне, коли використовується для побудови освітньої траєкторії. Коли в центрі уваги навчання, учні активно формують власний шлях. Усе починається зі спільного визначення освітніх цілей, щоб окреслити зрозумілий процес навчання та мати чітке бачення подальшого розвитку. Коли учні визначають, що для них важливо, вони беруть відповідальність за власне навчання. Тоді учнівство та учитель працюють як команда. Педагог виступає наставником або коучем, допомагаючи учням формувати коротко-, середньо- та довгострокові цілі, які пов'язані з ширшим баченням їхнього майбутнього. Упродовж цього шляху учні регулярно осмислюють власне навчання та коригують свій рух, якщо це необхідно. Але звідки знати, що вони на правильному шляху? Саме тут вступають у дію критерії успіху. Вони роблять прогрес видимим і допомагають зрозуміти, як виглядає очікуваний результат. Залучення учнів до формування критеріїв успіху змінює їхню роль. Замість просто виконувати інструкції, вони активно керують власним навчанням. Цей процес створює умови для діалогу і спільного пошуку рішень з учителем. То як це виглядає на практиці? Давайте подивимося, як спільні цілі та критерії успіху працюють у класі. На уроках інформатики учні записують свої особисті навчальні цілі. Їх розміщують на цифровій дошці і щотижня повертаються до них. Це допомагає зберігати фокус на результатах навчання. Під час кожного етапу проєкту учитель заохочує учнів переглядати та оновлювати свої цілі. У такий спосіб оцінювання спрямоване не лише на результати навчання, але й розвиток таких якостей, як ініціативність, упевненість і наполегливість. Цей підхід допомагає учням відстежувати власний прогрес і сприяє їх особистісному розвитку. Спільне створення критеріїв успіху допомагає учням чіткіше розуміти, що для них є справжнім досягненням. На уроках мови учні працюють у групах, відповідаючи на запитання, що робить історію вдалою. Потім вони генерують ідеї, які порівнюють із рубрикою оцінювання. Разом вони уточнюють перелік критеріїв, який розміщують на дошці. Інструменти, такі як чек-листи та еталонні тексти, допомагають зробити навчальні цілі конкретними та доступними. Ця проста вправа «Дві зірки і мета» допомагає учням упевнено надавати взаємний зворотний зв'язок і розвиває вміння добирати точні формулювання та обґрунтовувати припущення. Ще один підхід – це смарт-аудит. Учні формулюють цілі, які є конкретними, вимірюваними, досяжними, релевантними, обмеженими в часі. Цей підхід допомагає учням уточнювати свої цілі і планувати час для їх досягнення, формуючи звичку працювати з ними усвідомлено. І наостанок, вправа «буде ще краще, якщо», що спирається на ідею навчання як постійного вдосконалення. Наприклад, у малих групах учні передають свою роботу далі, а кожен учасник додає одну пораду зі словами «буде ще краще, якщо». У підсумку кожен учень має добірку ідей, над якими можна подумати і використати в роботі. Цей підхід підкреслює, що розвиток триває постійно, а різні перспективи допомагають учням вчитися ефективніше. Запропоновані техніки сприяють одній меті – зробити навчання помітним, усвідомленим і взаємним. Завдяки чітким цілям і критеріям успіху учні контролюють свій навчальний шлях. Вони бачать, як рухаються, можуть відслідковувати прогрес і коригувати власні дії. Форма – малі кроки до великого результату.